Я настільки я була в такому стані, по-перше, повірте, такі удари не кожен чоловік переживе. Хмельничанка Сніжана, не стримуючи емоцій, згадує нещодавну поїздку у маршрутці. Діставалася жінка додому з лікарні, де тривалий час відновлювала здоров'я. Наступного ж дня, розповідає, саме вже б мала виходити на роботу, але не склалося, в автобус заскочив нетверезий чоловік. Він перечепився, почав падати. Водій йому зробив зауваження, але все ж його взяв, хоча вже сидячих місць не було. Він його взяв, і цей чоловік задом, рухаючись задом, сів на мене. Сніжана зробила дебоширу зауваження, однак це лише розізлило чоловіка. Жінка пересіла, але лайка та погрози з боку хулігана продовжували лунати. Водій же на витівки пасажира фактично не відреагував. Я побачила, що він пішов, і оскільки в мене було впритик часу, я мусила виходити, і я вийшла. Ставши на землю, зробивши один крок, я отримала, він вискочив із-за рекламного стовпа. І просто, як кажуть, прилетів кулак мені в щелепу. Мені здається, що я рухнула на сходи маршрутного таксі. Мене, напевно, втягнули. Можливо, я сама зайшла. Я цього не пам'ятаю. Я стала просити, щоб викликали поліцію. Викликали 102. Повна маршрутка була людей. Водій на мене витріщився, сказав, що нічого не сказав. Нічого не сказав, нічого не зробив. Я просила викликати швидку. Ніхто не викликав. Він цинічно розвернувся і сказав, у мене маршрут, у мене графік. Я не буду чекати. У результаті сутички пасажирка отримала закриту черепну мозкову травму, струс мозку, забіж щелепи і гематому на півобличчя. Саме тут кінцева зупинка 39-го маршруту. Ми мали намір поспілкуватися з тим самим водієм, який став очевидцем неприємного інциденту. Однак його колеги-перевізники кажуть, на маршрут сьогодні він не виїжджав. Нам вдалося ж поспілкуватися з іншим водієм, колегою перевізника, котрий того дня працював на 39-му маршруті. 39-та маршрутка червона, вона у вас одна, да, маршрутка? Одна, да, але її сьогодні немає. Немає. А ви знаєте, хто за кермом цього автомобіля? Ну, Володя, а фамілії я не знаю. Водій каже, й сам неодноразово був свідком подібних конфліктів. Та додає рекомендації, що потрібно робити у подібних випадках. Насамперед зупинитися. Вирішити конфлікт, якщо самому не виходить, визивати поліцію, а що робити? В управлінні транспорту і зв'язку про інцидент знають. З'ясували його обставини з водієм і намагаються максимально попередити подібні випадки. Під час руху безпосередньо відповідальність водій несе за пасажира. Під час руху він повинен спостерігати за пасажирами. У разі там погіршення стану здоров'я безпосередньо надається перша медична допомога. В конфліктній ситуації безпосередньо потрібно визивати підрозділи національної поліції для реагування належного. В даному випадку водій також був розгублений, тому що сам інцидент він був за межами салону транспортного засобу. А потерпіла ж наразі під наглядом медиків та твердить, зробить усе можливе, аби зловмисника так і покарали. Слідчі дії стосовно справи тривають. Сергій Гуменюк, Олександр Тарахтій, Антон Чапалда. Новини. Перший Подільський.